передача «Недосказаною». З вами я, Олена Попенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – «Неділя Жен Мироносець». Минулу неділю мали ми цей праздник – «Неділя Жен Мироносець». Як пройшли ці праздники і що значить цей праздник для наших жін-русинок? Многі люди празднували донедавна, люди не церковні, 8 марта, і тільки й розуміли, що то якийсь женський день. Но многі замітили, що тот праздник косвенно напоминав женам, що у них є день свободний, а пак остальні дні в них лопата, копати, робити, сім'я. Правда, люди наші самі поправляли мінуси того праздника і давали йому більше, ширше чести. Но от у церковних жінок свій праздник – День жінок-мироносець, котрий празднується в другу неділю після Пасхи. Цей особливий праздник Жен-мироносець раді наших жінок, він покликаний сподвигнути наших жен, особливо жен-русинок, бути активними у всіх сферах життя, особливо і в церковному. Ведь так важливо нам розуміти, що наші жени – це не просто по современному сожительниці, а по церковному одно тіло. Коли в церкві вінчаються люди, то вже виходять із церкви одно тіло і живуть як одно тіло. А тому, коли болить чоловіка, відчуває боль жона. Є проблеми у жони, чувствує то чоловік. І так, крім того, що є прекрасне життя Божє у Божих сім'ях, церква видвигає на перший план не то, що жона дома або на роботі, а на те, що вона в церкві, і вона, подобна як апостолам, свідчить про славні діла Божі і являється жінкою, котра носить у своєму серцю мир, мироносиця, на противагу всеосвітнім жінкам, злоносицям, клеветоносицям і различним другим переданим гріхам. Отже, прибуває в тижневі Жен-мироносець, сердечно вітаю всіх наших жен-русинок, да і всіх наших жінок других національностей, а церковних жінок з праздником неділя Жен-мироносиця. Будьте ви, наші дорогі жони-русинки, такими, як були наші мами, бабки, прабабки і наші предки. Це були чудні люди, котрі за 1150 років придержали, присокотили християнство під Карпатами у формі восточного православ'я. І хоч частинка наших русинов і була винуждена, підкреслюю, була винуждена насильственно перейти в унію, що теперішні люди не хочуть за то споминати, все одно, навіть і в їх середі, дух православ'я довгий час жив, і в простих людях православ'я не пропадало. І коли прийшов час, коли вже в началі ХХ віка русини переходили в православ'я і цілими селами, в першу чергу там були жінки-мироносиці. Крім того, одного разу патріарх Алексій сказав таку фразу на питання, хто побідив державний совєтський атеїзм. Невже якісь є на то воїни? Ведь церква була так знесилена, храми закриті, монастирі позакривані, школ практично не було. І відповідь була проста. Побідили того страшного монстра державного атеїзма, недемократичного, самого антинаучного. Побідили отих всіх академіків і академії наук, котрі изучали научний атеїзм, побідили в церквах білі платочки, жони у білих хустках,
з вірою і любов'ю. Це вони у нас, коли прийшли сюди визволителі на танках, в першу чергу взялися за церкву. Церква недобра, Христа треба ламати. Усі, хто хоче йти в партію, мають засвідчити, що вони вже в церкві не ходять. Ну от, білі платочки, дітей хрестили, дома святили, тих партійних на других селах вінчали, і так вистояли і перемогли. Слава нашим жінам-русинкам, котрі в нас в Закарпаттю. За другі регіони менше можу казати, але за наш регіон кажу. Подвиг нашої у Закарпаттю, історичної Карпатської Руси, жінки-русинки-мироносиці величественної, достойний записати в книгу Гіннеса. Ну що нам та книга? Ніч не стоїть. Їх подвиг записаний у книзі «Жизни на небі». Тож вітаю наших жінок з Днем неділі Жен-Мироносець. Поздравляю вас, желаю вам много літа бути добрими, благословенними дівчатами, жонами, бабушками, у красоті духовній украшати і сім'ї, і наші родини, і наш край, і наші церковні служби. Много я вам і благає літа. Христос воскрес, воістину воскрес.